А тепер детальніше про ці та інші події. 2-3 жовтня у Тернополі перебував надзвичайний і повноважний посол Ісламської республіки Іран в Україні Мохаммад Бахешті Монфарет. Він зустрівся з головою облдержадміністрації Степаном Барною, відвідав тернопільські підприємства, взяв участь у форумі партнерства в Тернопільському національному технічному університеті імені Івана Полюя. Уже рік, як пан Мохаммад Бахешті Монфарет – посол Ірану в Україні. Протягом цього часу він налагоджує партнерські стосунки з нашою країною у розмаїтих напрямках. Зокрема, це співпраця в галузі науки і техніки. Іранські інвестори зацікавлені і нашою аграрною галуззю. У нас існує там робоча програма, конкретна робоча програма, що їздить в різних областях. І будемо вивчати можливості співпраці. Що стосується аграрної продукції, то іноземного партнера цікавить українське зерно, соя, соняшникова олія. Посол не виключає можливості оренди землі для аграрного користування. Зовнішній обіг Тернопільської області з Іраном – 2 мільйони 600 тисяч доларів в рік, тоді як загальний обсяг співпраці України та Ірану – 700 мільйонів доларів. В першу чергу Іран цікавиться питаннями поставок кукурудзи. Потужності Тернопільської області можуть розглядатися в межах 1 мільйона тонн ріпаку. Потужності оцінюються в 200 тисяч тонн на рік в Тернопільській області. Все це може бути експортний матеріал, який можемо ми продавати в Республіку Іран. Цього разу посол відвідав Херсонську, Одеську, Львівську і Тернопільську області. Зважаючи на те, що Тернопіль на другому місці в Україні за кількістю студентства, іранська сторона спрямована на активний науково-освітній діалог. На форумі партнерства в Тернопільському національному технічному університеті імені Івана Полюя йшлося і про можливість викладання перської мови в нашому місті, обмін студентами і науковцями. Спектр спеціальності університету охоплює технічні, комп'ютерні технології, машинобудування за різними галузями знань, ряд економічних спеціальностей, спеціальності в галузі енергетики. Посол Ірану відвідав підприємство «Ватра», Тернопільську птахофабрику, поспілкувався з студентами і науковцями. На зустрічі з головою ОДА Степаном Барною йшлося і про підписання невдовзі меморандуму про співпрацю.